Двійка з плюсом. Україна у хвості світового рейтингу якості доріг. Знищити залишки ІДІЛ. Міжнародна коаліція у Сирії почала другу фазу операції «Облава». Швидкість, драйв, адреналін. На Чайці стартував сезон змагань з вуличного дрифту. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Бондарчук. Добрий день. Сьогодні вранці бойовики з потужних мінометів обстріляли околиці Зайцевого. Щоб вгамувати ворога, українським бійцям довелося вести вогонь у відповідь. За минулу добу противник 30 разів порушував тишу. З великокаліберних гармат російські найманці гатили по житлових кварталах Талаківки. Обійшлося без жертв. Під ворожим вогнем також опинилися Авдіївка, Новотроїцьке і Гнутове. Підрозділ об'єднаних сил вели активну оборону. Втрат за добу немає. Двоє українських військових потрапили в полон бойовиків. Це сталося ще 26 травня. Тиждень ніхто не знав, де вони. Як заявили у прес-службі Збройних сил, найманці чинили психологічний, фізичний тиск на бранців. Зняли відео із заручниками і тепер використовують його для пропаганди. Командування бригади робить усе можливе, щоб визволити військових з полону. МОЗ України вимагає від Росії пустити до українських політв'язнів іноземних лікарів, щоб перевірити їхній стан здоров'я. Про це повідомила виконувач обов'язків голови міністерства Уляна Супрун. Вона також опублікувала лист зі своїм підписом до очільника російського МЗС та міністра охорони здоров'я Російської Федерації. За даними правозахисників, зараз у Росії та окупованому Криму незаконно утримують понад 70 українців. Московський суд сьогодні має винести вердикт обвинуваченому у шпигунстві українському журналістові Роману Сущенку. Про це повідомив його адвокат Марк Фейгін. Прокурор вимагає для Сущенка покарання у вигляді 14 років колонії суворого режиму. Нагадаю, Романа Сущенка затримали у вересні 16-го року у Москві. Співробітники ФСБ Росії звинуватили його у шпигунстві. Буцімто журналіст є співробітником Головного управління розвідки Міноборони України. В Азовському морі пройшли навчання морських прикордонників. Військові Маріупольського загону тренувалися відбивати атаки противника на воді. Як усе було, бачили наші кореспонденти. Навчання морських прикордонників починаються вдосвіта. Катери берегової охорони виходять у море. Неподалік Маріуполя хлопці відразу ж натрапили на чергових браконьєрів. Ті на човнах ловлять бичків забороненими тралами. Прикордонниками загону морської охорони затримано судно-браконьєр, яке забороненими знаряддями вилову здійснило вилов бичка. Загальна сума збитків складає близько 1 мільйона гривень. Браконьєрів передають співробітникам риболовецької охорони. Кораблі прикордонників вирушають в акваторію Азовського моря. За легендою навчань, морські прикордонники повинні відпрацювати дії із супроводу та захисту цивільних суден в разі атаки диверсійно-розвідувальних груп противника. Чорно-жовтий флаг – це означає приказує остановитися. Любое судно має остановитися на цей сигнал. Якщо судно не останавливається, первым идет предупредительный сигнальная ракета красного цвета. Если на этот сигнал судно не отрабатывает, не отвечает, тогда производится предупредительный вистріл воздух. Але надії прикордонників суднопорушників не відповідає. Починається другий етап навчань – ведення бою з умовним супротивником. Прикордонники встановлюють димову завісу і відкривають вогонь. Цілі уражені, із завданням прикордонники впоралися. Командувач дає оцінку добре. Але операція об'єднаних сил дає загонам берегової охорони додаткові доручення. Загальна кількість катерів, яка була залучена, це 7 одиниць корабельно-катерного складу, і складу, який базується в Маріуполі, та і складу, який базується в Бердянську, складу маневреної групи. Відпрацьовані заходи злагодження дій двох підрозділів, які були зібрані в одному місці, конкретно у морському полігоні для виконання трійських прав. Більшість захисників морських рубежів Маріуполя – вихідці з Криму, які зберігли вірність українській присязі. Ольга Клюєва, Ігор Левинок, Вадим Ревун. Новини телеканал «Інтер».
В країнах Польщі та Балтії стартували масштабні військові навчання НАТО. У маневрах, що триватимуть 2 тижні, беруть участь понад 18 тисяч військових з 19 країн. Мета навчань – продемонструвати здатність НАТО діяти єдиним фронтом у відповідь на будь-яку агресію. Нагадаю, після анексії Криму Росією та війни на Донбасі Альянс збільшив свою військову присутність у Польщі та інших країнах на Сході. Україна посіла 130-те місце у світовому рейтингу якості доріг. Ми стали 7-ми з кінця. Це дані так званого індексу глобальної конкурентоспроможності Всесвітнього економічного форуму. Сусідами України у рейтингу стали Мозамбік та Парагвай. А найкращими визнали дороги в Арабських Еміратах, Сингапурі та Швейцарії. Втім, надія вийти з компаній-аутсайдерів є. Цього року і уряд України, і президент одним з пріоритетів назвали ремонт та будівництво доріг. В «Укравтодорі» заявили, що планують оновити 4 тисячі кілометрів автошляхів вартістю майже 47 мільярдів гривень. Цієї ночі у Рівному знову горіли автівки. 2 машини палали у спальному районі міста. Одна з них належить місцевому активісту Роману Ковалю. Друга автівка зареєстрована на лізингову компанію, а користувалася нею одна з працівниць фірми. У поліції кажуть підпал. Там відкрили кримінальне провадження і розшукують злочинця. Йому загрожує до 10 років тюрми. Партію наркотиків виявили прикордонники на пункті пропуску Новотроїцьке. Українець намагався провести товар з окупованих територій. На наркотики зреагував службовий собака. Він вказав на паливний бак, де знайшли 20 пляшок з марихуаною. Усе передали на експертизу, а водія затримали. У селі Білозір'я на Черкащині родина Олега Перевізника вже 2-й рік бореться зі страшною хворобою сина. Кілька років тому лікарі діагностували у хлопця лімфому. Після кількох блоків хіміотерапії недуга відступила, але нещодавно стався рецидив. І тепер Олегові необхідна термінова пересадка кісткового мозку. У столі в дитячій кімнаті Олега зберігаються книги з підготовки до ЗНО. Після гуманітарно-правового ліцею хлопець збирався вступати до Академії Ярослава Мудрого, але завадила недуга. Наприкінці 2016-го в хлопця виявили тяжке онкозахворювання – гіпотоліальну та клітинну лімфому. Свій випускний вечір Олег провів у лікарні. Я заболів ангіною, просто провіритися. А в мене був низький гемоглобін дуже. Там при нормі 140, в мене було 76. І нас направили в дитячий онкодиспансер. 23 січня нам почали робити першу хімію, поставили, ну і все. І ми знаходилися вже в лікарні більше 2 місяців. Кілька блоків хіміотерапії дали свій результат. Здавалося, хвороба відступила. Та менш ніж місяць тому аналізи Олега погіршились. Хлопцеві вже 18 і нещодавно його перевели до дорослого відділення Черкаського онкодиспансеру. Але наглядають за ним досі медики дитячої онкології. Лікарі кажуть, після рецидиву недуги лік життя Олега пішов на дні. Надранній рецидив та клітинної гепатоліальної лімфоми є прогностично несприятливою патологією крові, яка вимагає алогенної трансплантації кісткового мозку від родинного або неродинного донора. Родинного донора у пацієнта немає. В Олега немає рідних братів і сестер, які б могли стати для нього донорами. Неродинну ж пересадку кісткового мозку в Україні не роблять. Шанс на порятунок єдиного сина в родині дали медики з Туреччини. Тамтешня лікарня готова прийняти хлопця хоч зараз. Шанси у нас є, і якби непогані шанси, як на пересадки. Ми общалися вже з людьми, з тими, що були в цій клініці, і так же само. Були рецидиви, і якби успішно попроводили пересадку, і шанси у нас хороші. Майже 2-річна боротьба за життя Олега виснажила весь родинний бюджет. Вартість операції в Туреччині – 120 тисяч доларів. Невелику частину грошей рідні зібрали, а ось з основною благають допомогти всіх небайдужих. Ольга Коростельова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер». Якщо і ви маєте змогу допомогти Олегові, гроші можна перерахувати за реквізитами, які ви зараз бачите на екрані. Також усю необхідну інформацію можна знайти на нашому сайті «Подробності.ua» в розділі «Ми допомагаємо».
Західна коаліція на чолі зі США розпочала другу фазу зачистки від бойовиків ІДІЛ на кордоні Сирії та Іраку. Про це повідомила прес-служба Пентагону. Це частина загальної операції під назвою «Облава», мета якої – встановлення стабільності на прикордонній території. А щоб запобігти втечі членів Ісламської держави до Іраку, на кордоні Сирію збільшили присутність іракських сил безпеки. Щонайменше 25 загиблих, сотні поранених внаслідок виверження вулкану Фуего у Гватемалі. Є інформація про зниклих безвісти, але точних цифр не називають. Попіл від вулкану вже дістався столиці Гватемали, розташованої за 40 кілометрів від вулкану. Не працює аеропорт, із зони лиха евакуювали вже кілька сотень жителів. 34 людини загинули у Середземному морі. Поблизу Туніського узбережжя затонув корабель із біженцями. На борту була понад сотня пасажирів, 70-х вдалося врятувати. Це вже другий такий випадок за добу. Раніше катер з біженцями затонув біля Турецького узбережжя. Загинули щонайменше 9 людей, серед них 6 дітей. На парламентських виборах у Словенії перемагає партія з антимігрантськими настроями. За даними екзит-полу, опозиційна Словенська демократична партія набрала понад 24% голосів. Однак для формування більшості в парламенті їй доведеться створити коаліцію щонайменше з двома партіями. Зробити це буде непросто через жорстку позицію щодо біженців. Зокрема, словенські демократи виступають проти квот для мігрантів і грошей на їхнє утримання. А в Македонії масові антиурядові протести. Прихильники опозиції вимагають провести дострокові парламентські вибори і звинувачують уряд у зраді національних інтересів. Усе через те, що влада готова перейменувати країну. Під барабанний ритм вулицями Скоп'є маршем пройшли десятки тисяч людей. Всі вони прихильники найбільшої опозиційної партії країни і противники перейменування Македонії. Республіка Македонія – незалежна держава, народ якої має власну ідентичність і свою мову. І ми проти будь-яких угод з приводу зміни назви нашої країни. Тільки Македонія і ніяк інакше. Ми не приймемо інших варіантів. Перейменування вимагає Греція. У цій країні є область, яка теж називається Македонія. І в Афінах побоюються, що Скоп'є може висунути щодо неї територіальні претензії. Греки висловили ультиматум. Доки македонці не перейменують своєї країни, Афіни блокуватимуть її вступ до НАТО та ЄС. Прем'єр Македонії заявив, компроміс можливий, і він готовий винести це питання на референдум. Ми розглянули кілька варіантів, і один з них прийнятний для обох сторін. Ми будемо консультуватися й далі і подивимося, чи можливо реалізувати це рішення на практиці. Референдум може відбутися вже восени, а ось яку назву запропонують громадянам, поки що не зрозуміло. Офіційно нову потенціальну альтернативу ще не озвучували, але ЗМІ вже називають можливі варіанти. Це Республіка Нова Македонія, Республіка Північна Македонія, Республіка Верхня Македонія і Республіка Македонія Скоп'є. Поліна Спасенко, Тетяна Логунова, Павло Лисенко, новини телеканал Інтер. На виборах мера Кишинева переміг проєвропейський кандидат. Глава опозиційної партії «Платформа гідність і правда» Андрій Нестасі набрав понад 52% голосів. Переможець уже встиг заявити, що з його обранням до Молдови повертається надія. Мовляв, його політсила має намір виграти і парламентські вибори в листопаді і повалити проросійський режим Додона у Молдові. В австрійському Відні відбувся благодійний бал життя. Ця подія мала привернути увагу до проблем ВІЛ-СНІДу, а головне – зібрати кошти на допомогу хворим. Цього року бал відзначив свою 25-ту річницю, тож вечірка пройшла з розмахом. Хто та в чому приїхав – дивіться самі. Благодійний бал у Відні – це місце, де можна побачити найдивакуватіші костюми. Адже головне правило балу – це мінімальне дотримання стандартів. Тож поціновувачі латексу, пір'я та блискіток себе не стримують. Відчайдушність, пишність і екстравагантність – так характеризують події учасники. Потрапити сюди – завдання не з легких. Кількість квитків на бал обмежена – загалом 3780. Утім, той, хто побував тут хоча б одного разу, уже не зможе відмовити собі наступного. Тут стільки яскравих кольорів і позитивних людей, що аж подих перехоплює. Це одна з найкращих подій, на яких мені доводилося бути. Я дуже тішуся.
Бал життя – благодійний захід, адже всі зібрані кошти та пожертви від спонсорів спрямовують у фонди боротьби зі СНІДом. Це те питання, про яке треба говорити більше. Попри доступність інформації у світі, досі багато людей, які бояться говорити про цю проблему або взагалі контактувати з ВІЛ-позитивними людьми. Аби привернути ще більшу увагу громадськості, щороку на свято приїздять зірки світового масштабу. Цього разу це актор Адам Броді та британська співачка, донька Озі Осборна, Келі Осборн. А дочка легендарного Майкла Джексона, Періс Джексон, пішла зі свята не з порожніми руками. Дівчину, яка віднедавна є послом від фонду Елізабет Тейлор з боротьби зі СНІДом, організація нагородила за допомогу ВІЛ-інфікованим у країнах третього світу. Я цілком щаслива та надзвичайно пишаюся тим, що отримую нагороду від фонду Елізабет Тейлор. Це велика честь для мене. Цьогоріч бал життя відзначає ювілей – 25 років існування. Уперше ця подія відбулася наприкінці травня 1992-го. Відтоді щороку це, на перший погляд, дивакувате свято збирає сотні тисяч євро для допомоги хворим на СНІД. І водночас прибирає будь-які упередження людей стосовно ВІЛ-позитивних. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». 16 тисяч бігунів зібрав столичний пробіг під каштанами. Ці змагання влаштовують у Києві з 93-го року, і вони вже встигли стати спортивною візитівкою столиці. Чим запам'ятався цьогорічний забіг і на який рекорд замахнулися учасники, Поліна Спасенко розкаже. Стрибок, поворот і запальні танці. Тисячі киян та гостей столиці готуються до грандіозного забігу. Найстаршому учасникові 86, наймолодшому немає й року. Тренувалися, кожного ранку робимо зарядку обов'язково. Наша сім'я вся в зборі. Ми дуже раді. Наймолодші бігуни вже традиційно відкривають дійство. У цих перегонах головне не розгубитися, не розплакатися і впевнено тримати кермо. 11-місячна Єва Вікторія – ну дуже серйозний суперник. Маленька мишенятка. А тут стартують досвідчені спортсмени. Для підготовлених бігунів дистанція майже 5 кілометрів. Першим фінішує Ігор Гелетій. У цьому забігу перемагає вже втретє. Траса не дуже легка. Бруківка, горки, спуски. В загальному задоволений. На старті учасники на візках. Сильним духом потрібно подолати дистанцію до Софіївської площі. Благодійна мета пробігу під каштанами – зібрати кошти на обладнання для Центру дитячої кардіології та хірургії. Там щорічно рятують сотні дитячих життів. Єлісей 4 роки тому пережив складну операцію на серці, а тепер і сам готується бігти. 4 года подряд ни одного пробега не пропустили. Мы бегаем по утрам с папой и с собакой, с Оливером, да? Да. І ось нарешті стартував благодійний забіг. Минулого року учасники зібрали 1,5 мільйона гривень для дитячого кардіоцентру. Цього разу збираються побити новий рекорд. Біжать хто як може. Хтось на своїх двох, а хтось у тата на плечах. Привіт, як настрій? Не важко, ні. Цьогоріч у пробігу під каштанами взяли участь понад 16 тисяч бігунів. Скільки коштів вдалося зібрати, стане відомо протягом тижня. Поліна Спасенко, Сергій Коваль, новини, телеканал «Інтер». У Києві завершився 47-й кінофестиваль «Молодість». Гран-прі за найкращий дебют отримала картина «Святи» Андріуса Блажевічуса. Режисерові вручили статуетку «Скіфський олень» і в нагороду 10 тисяч доларів. Найкращим повнометражним фільмом стала дансько-ірландська стрічка «Зимові брати» режисера Глинура Палмасона. А кращою короткометражкою журі обрало роботу «Блискуча нагла смерть» румунського режисера Серджіо Нігулічі. Цього року на кінофесті показали близько 200 фільмів з усього світу. Кінно-спортивне свято влаштували напередодні на Київському іподромі. Провели показові змагання рисаків, а також прокатали верхи маленьких гостей. Виступали і аматори, і найсильніші спортсмени країни. Катерина Сривкова познайомилась з учасниками. Сильні та граційні, красені із запальною вдачею. Саме такі змагаються на бігових доріжках. Це показові конкурсні заїзди рисаків. Спортсмени представляють найкращих зі своїх улюбленців. Його звуть Спідчекер, йому 2 роки.
Это его третье выступление и третье первое место. Молодые лошади, они робкие в массе, они там могут чего-то и птицы испугаться, человека испугаться. Аби допомогти молодому коню подолати полохливість і виховати з нього справжнього чемпіона, необхідні постійні тренування. Ольга понад 25 років працює з рисаками. Розповідає, найскладніше – навчити коня не переходити на галоп. Тренуємо кожен день. Це щоденна праця. І вони приходять маленькими, як діти в школу, нічого не розуміють. І ми стараємося їх навчити. При цьому, щоб вони отримували також задоволення від змагань. Вчитися доводиться обом, і коню, і вершникові. Адже у кожного свій характер, а працювати треба у тандемі. Верхова їзда – це не просто спорт, а й філософія. Тут потрібні і теоретичні знання, і постійні фізичні тренування, і дотримання техніки безпеки. Та найголовніше – це довіра між конем та вершником. Поскольку лошадь очень чувствительное существо и существо стадное, человек должен быть вожаком этого, скажем, стада. И если лошадь чувствует в нем эту силу, настойчивость, а с другой стороны любовь, лошадь будет его слушаться. Не боимся, все хорошо. Катають дітей не спортивні коні, а спеціально навчені, більш спокійні. Тож батьки теж довіряють, а діти від атракціону у захваті. Лошаді. Моє любиме животне. Їхати, дивитися, ну я все люблю. Свою порцію емоцій отримали і глядачі заїздів. Враження завжди дуже приємні, тому що мені подобаються лошаді. Планую в цьому році також купити собі. На це дивитись неможливо, це треба трогати руками. Такі заходи для столичного іподрому вже стали традиційними. Їх проводять щороку понад 15 років поспіль, щоб відродити славу і традиції кінного спорту. Катерина Сирокова, Сергій Єрьомінко, новини телеканал Інтер. На автодромі «Чайка» під Києвом відкрили сезон змагань з вуличного дрифту. Своє вміння маневрувати автівкою показували новачки. Як усе було, бачила Юлія Касян. Ревіння моторів, запах паленої гуми, надзвичайна швидкість. Перша автівка дрифтує за завданням суддів. Друга повинна максимально точно відтворити траєкторію руху першої. За місце в рейтингу вирують пристрасті. Там контакт був. Ну, він мене ударив, мене розвернуло, тому відеозапись, у кого є. Для автопілота Івана це перший дрифтувальний сезон. Два роки чоловік тільки збирав свою автівку. Торік протестував на пробних перегонах. І тепер повноцінно змагається. Це зрелищно, це красиві машини. Це завжди непредсказуємо. Завжди може топовий пілот проіграти більш слабому. Може случитися що угодно. Сламатися техніка, ошибитися. На автодромі – аматори в керованому заносі. Свої вміння водії відточують переважно на парковках. Это мое хобби, и оно мне не приносит деньги, я забираю только те, что есть или накопленное. Ну, кто-то увлекается рыбалкой, кто-то охотой, а кто-то просто раз в неделю получает такую дозу адреналина, что до пятницы хватает дожить. Катерина таким нежіночим хобби захопилася майже рік тому. Вона могла стати єдиною дівчиною серед пілотів на змаганнях, але не пройшла кваліфікації. Однак це її не зупинило. На наступних змаганнях, каже, спробує ще. В этот момент соединение с машиной очень сильно идет. Вы чувствуете каждое колесо, каждую сторону, в какую оно идет. И это такое именно расслабление тела и мозга очень сильное. Із 27 претендентів до змагань допустили лише 16. Дрифтували переважно кияни, але був і один гість із Харкова. У нас дуже багато зареєструвалося пілотів. Краматорськ у нас парень не змог приїхати, одесити не змогли приїхати. Але всі готують автомобілі на наступний етап. Свою дозу адреналіну отримали і глядачі. Тачки, тачки, тачки. Красиві машини. Успіли посидіти в машинах. Познакомиться з некоторими водителями, дуже круто. Наприкінці заїздів судді обрали трійку призерів. Ще три етапи змагань організатори планують провести протягом року. Юлія Касян, Максим Чеблін, новини телеканал Інтер. Компанія Ілона Маска SpaceX здійснила черговий запуск у космос ракети Falcon 9 вже 11-й у нинішньому році. Цього разу надпотужний носій має вивести на орбіту телекомунікаційний супутник. Це допоможе забезпечити широкополосним інтернетом і іншими засобами зв'язку країни Близького Сходу та Азійсько-Тихоокеанський регіон. А от з туристичним польотом до місяця доведеться зачекати. У компанії повідомили, що запуск космічних туристів до супутника Землі, який планували цьогоріч, відклали до наступного року. Причини не пояснили. Ну, в наших планах зустрітися з вами о 17:40. Саме тоді в ефір вийде наступний випуск новин. Тож вдалого дня і до зустрічі ввечері.